Доброго дня! З вами Оксана Кузьменко, і сьогодні на уроці української літератури ми будемо розглядати повість минулих літ. Перший урок другої теми «Давня українська література». Повість минулих літ – це не лише літературна пам'ятка часів Київської Русі. Це важливий історичний документ, який проливає світло на історію наших предків. Це є перший літопис, який дійшов до нас, тому його називають ще й початковим літописом. До речі, в ньому описана історія нашого народу від найдавніших часів і до днів життя Нестора Літописця, автора цього твору. Якщо казати по-сучасному, Нестор був першим блогером на Русі, і за це йому велика пошана. Літопис розповідає про початок української держави, наших перших князів. Цікавою є легенда про заснування Києва. Апостол Андрій Первозваний під час подорожі по Дніпру пророкував, що на прибережних пагорбах постане місто. «Бачите ви гори сі, так от на сих горах восіє благодать Божа, і буде город великий, і церков багато воздвигне Бог». А справжніми засновниками Києва, відповідно до літопису, були брати Кий, Щек, Хорив та сестра їхня Либідь. Ось що про них писали. «Були ж вони мужами мудрими тямущими, і називалися полянами. Одних ото є поляни в Києві й до сьогодні». Не знаю, чи люди з племені полян живуть в Києві до сьогодні, а от полян для відпочинку в Києві точно вистачає. Докладно автор розповідає про воєнні походи київських князів, про Олега та його похід на столицю Візантії Царгород, сучасний Стамбул, на воротах якого він повісив свій щит на знак перемоги. Один із найвідоміших фрагментів повісті минулих літ, який пізніше ліг у сюжеті багатьох літературних творів, є розповідь про войовничого Святослава, який не знав страху і ніколи не відступав перед ворогом. Його вислів «Іду на ви» став афоризмом. Ці слова князь відкрито промовляв, коли він мав намір битися з ворогом. Відомим також став вислів Святослава, який він виголосив перед нерівним боєм із статисячним грецьким військом. «Не осоромимо землі руської, ляжемо тут кістьми, мертві, бо сорому не мають. А якщо побіжимо, то сором матимемо. Станемо ж кріпко, я перед вами піду. Якщо моя голова ляже, то дбайте самі про себе». З-поміж найвідоміших сюжетів літопису такі. Про загибель Ігоря, про помсту княгині Ольги Древлянам, про вбивство Бориса Гліба їхнім братом Святополком, захоплення героїчним минулим Київської Русі і глибокий сум з приводу княжих міжособиць і лиха, задіяно ординцями, провідні мотиви літопису. Оригінал повісті минулих літ не зберігся. Текст літопису дійшов до нас у двох списках – Лаврентіївському та Іпатіївському. Повість минулих літ – це не лише своєрідний підручник історії, а й скарбниця поетичних і епічних сказань, байок, оповідань. Мові літопису – чимало порівнянь. Стріли летять, як дощ, князь Святослав ходив легко, як барс, стійки з полук слів, втирати сльози, зломити спис, народних приказок, смерть спільна всім, мертві сорому не мають. Мова твору жива, образна, поетична, хоча й неоднорідна. В текстах наявні старослов'янізми, народно-розмовні елементи. За зразками повісті минулих літ склалися київський про події 12 століття та галицько-волинський літописи про події 13 століття. У сукупності три літописи називають літописом руським, великою книгою про події часів Київської Русі у світовому контексті до 13 століття. Висновок, який випливає з даного уроку, без знання минулого немає майбутнього. Почитай повість минулих літ та знай історію східних слов'ян та князівської влади, так би мовити, з першого джерела, щоб потім всякі ворожі супостати не нав'язували вам своєї історії про історію. Дякую за увагу і до зустрічі!